Так, тепер ми зрозуміли, що права людини – це важлива річ. Але як вони з'явилися? Чи вони взагалі завжди були? Питання просто в точку. Після жахливої світової війни, впродовж якої були знищені цілі народи та навіть планети, зібрався конгрес дуже розумних та хороших людей. Вони придумали чудову декларацію, що всі люди народжені вільними та повинні жити у любові й братерстві. Всі люди, незалежно від кольору шкіри або та місця проживання, мають право вірити у що бажають. Вільно висловлювати свої думки, мандрувати, працювати, мати родину та власність. Що ніхто не може цього просто так відібрати. А тим паче людину вбити, піддати тортурам чи продати у рабство. Загалом, на словах, все було так чудово, що всі держави підтримали цю декларацію одностайно. То чому ж декларація не працювала? Так прекрасно придумали, іначе ж усі погодилися. На словах, бо всім сподобалося. Але насправді уряди хотіли, як раніше, грабувати сусідів, війни вести, мати рабів і так далі. Та найсумніше те, що не вдалося домовитися про найголовніше. А хто ж слідкує за виконанням цієї чудової декларації? І стало, як було. Війни, диктатури, концтабори. Хоча всі запевняли, що права поважають і все роблять як слід. Тоді зібрався новий конгрес представників цивілізованих світів. Цього разу прийняли конкретний документ. Це був пакт про те, за якими правилами цивілізовані світи далі житимуть разом. Окрім спільних правил, ухвалили ще й окрему конвенцію для захисту прав людини. І домовилися про те, як всі цивілізовані світи поводяться з будь-якою людиною. Незалежно від того, чи є він громадянином даної планети, туристом чи переселенцем. Уряди планет взяли на себе зобов'язання, а відтак у людей з'явилися права. Отже, декларація – це коли ми щось чудове написали, наприклад, «добре жити добре». А конвенція – це вже чіткі зобов'язання. Скажімо, угоди забезпечені конкретними механізмами виконання, так? Саме так. Чудове формулювання. А от пообіцяла нам Стабіліна право на щасливе дитинство. То що це означає? Та нічого не означає. Просто балаканина. Саме тому в конвенціях прописані не абстрактні речі, а цілком конкретні зобов'язання. А чого це диктатори, наприклад, будуть конвенції дотримуватися? По-перше, не можна бути повноцінним членом різних союзів цивілізованих світів, якщо конвенція не є частиною внутрішньої системи законів. По-друге, спеціальний суд стежить за тим, щоб прав людини дотримувались усі уряди і скрізь однаково. А якщо не виконують, то будуть інспекції, перевірки, санкції і так далі. Та й найсерйозніше – виключення союзів, щоб держави-уряди ґрунтовно замислилися. Тоді що виходить? Держави стежать одна за одною? Який їм від того зиск? Це якраз зрозуміло. Усілякі диктатори напасти можуть і на сусідів. За ними особливий нагляд потрібен. На жаль, звісно ж, не все ззовні видно. Та й суд справ людини теж не завжди може впоратись. Справ багато, відстані величезні. Ось тут і потрібна участь правозахисників. Але це вже тема для окремої розмови.